Травмована Уляна Пелешок готується до виписки. Збирати речі допомагають їй мама і брат. Виписку аргументують мою тим, що для мене на велике щастя, що немає нічого серйозного, немає нічого страшного, що дитина може перебувати вдома, оскільки її там зашили, те поставили шину. Уляна розповідає, як вона себе зараз почуває. Вже краще, лише болить око, бо тут кровоєлив і гематома, і ще голова болить. У мене там перелом верхньої кістки, щелепи верхньої, і зуби, одного зуба немає, половину, бо відламався. І вони мені зробили таку міні-операцію, що поскручували це все дротами і поставили шину. І сказали, що 14 днів маю ходити з цим, після 14 днів маю знімати. Реабілітація дівчини триватиме 2-3 роки, каже Уляна. Брат травмованої Павло розповідає, звернулися до прокуратури і Державного бюро розслідувань. Ми подали заяву в прокуратуру для того, щоб прокуратура вилучила кримінальне провадження в слідчих та передала розслідування для процесуального керівництва в Державне бюро розслідувань для того, щоб це все відбулося об'єктивно. Також окремо мама подала заяву в Державне бюро розслідувань для того, щоб взяли цю справу на контроль. У палаті дівчини також її хлопець, водій автомобіля Мазди Омелян Вітровий. Ми подали заяви, що ми потерпілі в цій справі, бо в нас ще ніхто нічого, ніякі свідчення ніхто не брав. І далі ми будемо намагатися, щоб винні були покарані. Діана Ярошенко, Юрій Багрій. Новини.